Російські війська продовжують обстрілювати прибережні громади Миколаївщини. Подробиці далі. У Миколаєві перевірили стан технічної води. Для чого її можна використовувати, розкажемо у випуску. Криниці непридатні після підтоплення. У селі на Миколаївщині встановили систему очищення води. За даними обласної військової адміністрації, 3 липня о 16:25 фіксували російські артилерійські обстріли між населеними пунктами Очаківської та Коцурубської громад. Загиблих та руйнувань немає. Також 3 липня о 17:45 під російськими ударами з артилерії перебував населений пункт Коцурубської громади, внаслідок чого пошкоджено дві сільгоспмашини. Водночас зафіксовано російські обстріли по береговій лінії Очаківської громади. Серед людей загиблих та поранених немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. 4 липня о 6:40 війська Російської Федерації завдали артилерійських ударів по акваторії Очаківської громади. Загиблих та руйнувань немає, про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. За інформацією районних військових адміністрацій, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах доба 3 липня та ніч проти 4 липня минули без обстрілів. Євген миє посуд під проточною водою. Каже, аби убезпечити себе, обладнав фільтр, але пити з-під крану не ризикує. Підготував запас питної води з пунктів очищення. Воду використовую для миття, купання, стирки. Для повседневных нужд, без приготовления пищи. Соседка у меня работает в лаборатории, у которой я фактически каждый день узнаю о состоянии воды, как ее можно употреблять, что с ней можно делать. Купатися в річці після підриву Каховської гідроелектростанції, говорить, точно не збирається, але знає людей, які відвідують пляж. Сегодня был у своей мамы, соседка выходила, идет с купальником, все, я говорю, куда вы собираетесь? Она говорит, поближе к природе, поближе к воде. Фахівці лабораторії питної води комунального підприємства «Миколаївводоканал» 4 липня вчергове провели аналіз води. Хімікиня лабораторії Надія Риженкова каже, хімічний склад води досліджують тричі на тиждень. На предмет зараження перевіряють щогодини. Що стосується бактеріологічного складу води, то кожних 2 години заміряється вода, яка поступає потім у крани до споживачів. Те, що ми називаємо солоністю води або хлориди, всього вдвічі перевищують нормативні показники по Держсанпіну. А що стосується жорсткості, то там теж приблизно вдвічі. В лабораторії кажуть, вода, яка подається централізовано, технічна і непридатна для вживання в їжу. Однак її можна використовувати для господарських потреб – купання, прання та миття посуду. Але посуд обов'язково треба обдавати кип'ятком або прокип'ячувати, помити і обдавати кип'ятком. Усі етапи очистки у нас роблять, проходить хлорирування, коагулювання і потім вже виход на город іде. В нас не змінилася якість води порівняно з минулим тижнем, з минулим 2 тижнями, з місяцем назад, якість води залишається та сама. Нагадаємо, 2 липня на сайті Миколаївського обласного центру профілактики хвороб вийшла публікація, де йшлося, що вода в Миколаєві непридатна для гігієнічних потреб. Нюанси пояснив співробітник закладу Анатолій Пахоляк. Там немає збудника холери, щоб не можна було приймати гігієнічні процедури. Якщо якісь мікротравми є, краще не ризикувати. Зуби, звісно, що краще почистити питною водою, яка відповідає вимогам. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв. У Нововасилівці через підтоплення постраждав будинок місцевого жителя Сергія. Чоловік говорить, затопило і свердловину. Зараз звідти викачує воду. 1,5 метра стояла будинку. Супи, які порубають, глина помазана, все обвалилося, обсипалося. Поли були ДСП, зверху лінолеум. Все пропало, все виніс. Віщі, мебель, все. У нас тут на вулиці стоїть, бачили, бак з водою. Привозять воду, у нас вода є. Сьогодні запустив свою скважину, вода відкачується. Водою з пункту очищення користується і Людмила, жителька Нововасилівки.
З питною водою, я вважаю, що проблем немає. Воду привозять, і навіть вчора дуже багато води давали. Проблеми немає з питною водою. Водопроводу в нас зовсім немає. У нас їх і до цього часу не було. У нас у кожному дворі скважина, в кожному дворі колодязь, але вони зараз прийшли в непригодність, і ми ними не користуємося. Але води підвозять, для пиття води достатньо. Станцію очищення води встановили на території домоволодіння Олександра. В середньому на день місцеві жителі споживають до 2 кубів очищеної води з пункту, говорить чоловік. Все через те, що багато волонтерів привозять бутильовану воду. Стоїть ємкость, в яку ми набираємо води з скважини, закачуємо, потім запускаємо і прочищаємо. Тут стоїть 3 фільтри механічних, потім фільтри тонкої очистки і фільтр біоочистки. Тобто очищає, потребляє вона, грубо, 2,6 куба води і виходить з неї 950 літрів. Через вихід з берегів річки Інгулець в селищі постраждало 57 будинків, говорить староста Віта Бардіш. На сьогоднішній день у нас проживає в селі Новоселівка 396 осіб, із них у нас 18 чоловік ВПО. В селі Новоселівка відсутнє централізоване водопостачання. Перша вода у нас 7 метрів, слідуюча, наприклад, 18-27. І після підриву Каховської ГЕС деякі скважини у нас людей постраждали, вони повністю затоплені. Чому треба очищена вода? Так, ми видаємо людям бутильовану воду для пиття і варки їсти. Також ми завозимо технічну воду для прання, прибирання. Організація «Червоний Хрест» нам установила очисну систему. Ми очищаємо водичку для людей за потреби. Потужність таких станцій очищення води складає 10 тисяч літрів на добу, говорить Аркадій Дебегян. Люди, на превеликий жаль, окрім того, що полишились домівок в тій зоні, яка була більш близькою до річки, вони також, на жаль, отримали затоплені криниці. Питна вода стала проблемою. Саме тому оперативний штаб Червоного Хреста Миколаївщини прийняв рішення щодо встановлення на території громади 2 станцій по очистці води. І також в 2 селах ми розташували ємності, в які ось такими нашими машинами-водовозами доставляємо воду з Миколаєва по 15 тисяч літрів. Ще одну таку систему встановили у селищі Васильівка, що на Снігурівщині. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. На березі річки Інгулець проживає Олена. Жителька Павло Мар'янівки розповідає, з будинку довелось усе викинути на смітник. Речі зіпсовані через підтоплення. Після взриву Каховської ГЕС нас було затоплено, наші будинки постраждали, майно теж постраждало. Ми залишились без нічого. Все майно ми вивезли на сміття, вже, звісно, будинок вичистили. Це що вже останнє витягли, це вже залишилося дрова. Це не меблі, це вже дрова, це так, що сталося. А так ми все вивезли, нема. Ну, воно все, по-перше, вода грязна, воно все вонюче. Воно все порозкисало, воно все порозмокало. Ну, ніяк. Тиждень будинок Олени був у воді. Де взяти гроші на ремонт, жінка не знає. У нас будинок затопило майже сантиметрів 15 до стелі. Тут вода повністю була, тут впало все. А у будинку тут видно, де вода, по які пори була. От ці спори була, оце була, все це вода. Все це зруйнувалося, от перестінки всі, все майно тут плавало, де є, яке що було в нас. Ну, майно. Деякі речі ми забрали, звісно, а меблі залишилися тут, то все викинулося. Мабуть, нове житло. Кошти, щоб шукати кошти і купити нове житло, тому що його відновити. Ми 2 пенсіонери тут живемо. Ну, ви розумієте, що це от стіна лопнула, вона все ця стіна, вона лопнула, її треба повністю руйнувати і будувати. Ну, це велика праця і великі кошти. Вичистили, це все було завалене глиною, це все глина, каміння, це все вичистили. Нам волонтери допомогли. От все це вичистить. Це ж все, оце все впало. Тут стояв перестінок, він упав.
тут було, це все вивезлися. Уже ми вивезли і глину. Відновлює свій будинок після підтоплення Ольга. Жінка говорить, допомагають волонтери з різних регіонів. Дуже допомогли нам, приїхали з церкви брати з Кривого Рогу. Перший день попрацювали, повиносили меблі, там і стінка, і шкафи, і тумбочки, і кухонні ці всі меблі. Зараз з Одеси працюють у нас теж віруючі брати. Вони оббивають до камня, сушать стіни і ламають те, що сьогодні доламали там перестінок, бо він отако шатається. У будинку зараз жінка сушить стіни та продовжує виносити сміття. Це таким вентилятором вони включають і сушать стіни. Ну, поки зараз оце роботи, поки вивозить, ще є що вивозить, да, підготовка йде. Я вірю, що ми до зими будемо в обновленому, гарному будинку жити. Вода стала відходити, то воно висихало і запах уходив. Ми, в принципі, нічого не робили. Це, що вивозимо, вже тут одну кучу вже вивезли. Власноруч долає наслідки затоплення свого будинку Надія. Найбільша проблема – усунути неприємний запах, говорить жінка. Обдираємо, сушимо. Полоно, бачите, що робимо? Здираємо, тому що... Так, ну що, в погрібі викачуємо, з колодязів викачуємо воду. Город опять перебили, тому що все, що було, нічого. Все робимо самі, а що ж, нема кому. Обробляємо поки таке от хлоркою розце і провітрюємо, щоб трошки ж грибок, оцей якось запах. Запах, звісно, страшний. Страшний запах. Ну, а так, що можемо, те робимо. Ну, поки за стройматеріалами в нас затримка. Нема стройматеріалів ще в нас. Гіпсокартон надано. У Павло-Мар'янівці через вихід з берегів річки Нуговець внаслідок підриву Каховської ГЕС було затоплено понад 35 будинків, розповіла місцева жителька Надія. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.